Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко і це знову відео про коронавірус. Ну, що поробиш, тема актуальна і про неї потрібно говорити. Справа в тому, що цей самий страшний вірус з'явився вже у Верховній Раді. Я зараз кажу не про фракцію ОПЗЖ. Бо вірус «русского міра» в нашій Раді є уже давно. Отже, це народний депутат Сергій Шахов. Він представляє парламентську групу «Довіра», яка дивним чином голосує за ті законопроекти, які підходять Ігорю Коломойському. А ще Сергій Шахов казав про коронавірус 3 тижні тому, що його насправді не існує. Наскільки ми бачимо, коронавірусу ніякого немає, а є коронавірус в головах у чиновників сьогодні класу А. Про який коронавірус говорити, що від грипу сьогодні люди помирають на кожному кроці? Минуло 3 тижні і ситуація в голові у Сергія Шахова кардинально змінилась. Уявіть, зателефонували мені лікарі з лабораторії, і типу сказали, що підтверджується коронавірус. Зразу хочу всім зазначити, це не так страшно, як його малюють. І тепер Сергій Шахов – це перший офіційно заражений коронавірусом народний депутат України. І в цьому є принаймні одна хороша новина. Справа в тому, що Сергій Шахов тепер не буде кнопкодавити. Ну, хоча б принаймні на той час, поки він знаходиться в ізоляції. І якщо раптом ви зраділи вже ось оцим фотографіям, то я би не поспішав на вашому місці, тому що вони зроблені до того, скоріш за все, до того, як Шахов заразився коронавірусом. Сергій Шахов, як людина надзвичайно розумна, полетів у Францію, яка є зараз одним із епіцентрів поширення коронавірусу. 11 березня він повернувся в Україну і одразу почав ходити по телеефірам. Коронавірус саме в головах у чиновників, які прийшли, не розуміли, що вони роблять, коли сідали в крісла. Вони взагалі не віддавали собі пораду, що вони будуть робити в країні. І на цих телеефірах він вже ж контактував із багатьма народними депутатами, ведучими, журналістами і не тільки. Шахов міг заразити коронавірусом народного депутата Ярослава Юрчишина, який вже пішов на самоізоляцію, а разом із ним на самоізоляцію пішов уже весь комітет з екологічної політики Верховної Ради України. Але тут є один момент. Ви пам'ятаєте про голосування за призначення нового генерального прокурора Венедіктової? За 269 рішення прийнято. Це було 17 березня. На цьому засіданні пані Венедіктова обіймалась і цілувалась із Єрмаком. Вітаю, Ірина Валентинівна. Королевська спочатку одягала маску, потім її знімала, а потім взагалі торкалась своєї голови рукою у рукавичці. А взагалі народних депутатів тоді у сесійній залі було чимало. І це засідання відбувалось після того, як Шахов повернувся із Франції і коли він вже встиг проконтактувати із іншими народними депутатами. Хоча на самому засіданні Верховної Ради його не було, але тим не менш, я повторюсь, він встиг проконтактувати із іншими народними депутатами, які на цьому самому засіданні були. Тобто є дуже, от прямо надзвичайно висока ймовірність того, що Верховна Рада вже заражена коронавірусом. І що це не один народний депутат, а декілька, якщо не більшість. Коронавірусу ніякого немає. І за таких обставин треба відправляти Верховну Раду на карантин. Тому що, зрештою, дивіться, у нас обмежувальні заходи в країні. У нас зупинили метро. У нас закрили заклади громадського харчування. І все це правильні заходи. Я їх повністю підтримую. Треба максимально зараз обмежити можливість поширення коронавірусу. Але при цьому Верховна Рада працює. Працює для того, щоб приймати диктаторські закони. Бо якщо для когось пандемія – це біда, то для інших – це можливість встановити свою мусорську диктатуру. Наприклад, Арсен Аваков вже запропонував прем'єр-міністру, а той погодився, розробити законопроект, який дозволить передавати повноваження від одного органу влади до іншого органу влади. Під іншим органом влади, звісно ж, мається на увазі Міністерство внутрішніх справ. Тобто тут зараз перед лицем такого виклику треба розробити, погоджуюсь, законопроект, який дасть змогу від одного органу влади до іншого передавати повноваження управляти країною. Тому що ми насправді не знаємо, які наслідки будуть. Чи Верховна Рада буде заблокована, чи Кабінет міністрів буде заблокований, чи президент, не дай Бог, дай Боже, всім здоров'я, але невідомо, хто буде унеможливлений працювати через хворобу. Тому погоджуюсь з пропозицією міністра внутрішніх справ розробити законопроект, який на час епідемії коронавірусу
дасть змогу державним органам влади делегувати свою частину повноважень іншому органу влади для прийняття критично необхідних для життєдіяльності країни рішень. І плювати вони хотіли на те, що це суперечить і Конституції, і здоровому глузду. Тому що для того, щоб керувати країною за надзвичайних обставин, не треба нічого нового вигадувати. Не треба винаходити велосипед, достатньо просто виконувати Конституцію і вже наявні закони України. А свавільна передача повноважень від одного органу влади до іншого – це називається узурпація влади. Так, саме узурпація, тому що громадяни України не голосували за те, щоб Арсен Аваков ставав у нас верховним царем всія України. Мова не про те. Мова про те, щоб дати можливості і процедури, щоб Верховна Рада, уряд і президент мали можливості працювати в найгіршому стані. Найгірший стан у нашій країні вже є. Це стан, коли Арсен Аваков сидить не у в'язниці, а на посаді міністра і ще й вимагає собі додаткових повноважень. Це насправді необхідне рішення, воно не має жодної політики, воно не має жодної там на меті узурпації влади. А вже ж немає на меті ніякої узурпації. Що ви? Просто якщо, наприклад, підпалити якийсь предмет, то він не загориться. А якщо на щось налити води, то це щось не буде мокрим. От тут приблизно така сама ситуація. Просто відбувається узурпація влади, але це не узурпація влади. Треба вірити прем'єр-міністру. Але і це не всі подарунки від головного чорта в країні, які на нас з вами чекають. У моєму розпорядженні опинився ось отакий надзвичайно цікавий документ, і це пропозиції Міністерства внутрішніх справ, тобто Арсена Авакова, по змінам до нашого законодавства. Наприклад, у 4-му пункті Аваков пропонує дозволити проводити у громадян перевірку документів, а в необхідних випадках, хоча невідомо, хто встановлює ці самі необхідні випадки, проводити особистий огляд, огляд речей, транспортних засобів, багажу і вантажів, службових приміщень та житла громадян. І все це вже ж без рішення суду. Тобто це пряме порушення норм Конституції, але кому та Конституція взагалі потрібна, якщо в нас є Аваков? Простими словами, у вас можна буде провести обшук вдома, обшук на підприємстві, обшук вашого автомобіля та ваш особистий огляд без будь-яких санкцій з боку суду, просто тому що мусора так захочуть. Ні, ну а раптом в багажнику вашого автомобіля сховався коронавірус, або, не дай Боже, на кухні. Саме обшуками ми зможемо зупинити пандемію. Пропонується також обмеження свободи пересування, обмеження або тимчасова заборона продажу зброї і боєприпасів, заборона проведення масових заходів, крім заходів, заборона на проведення яких встановлюється судом. І ось тут дуже цікаво, тому що масові заходи, які збираються проводити громадяни України або проводять громадяни України, можуть бути заборонені тільки за рішенням суду. Це прямо передбачено у статті 39 Конституції України. Також Аваков пропонує заборонити виготовлення і розповсюдження інформаційних матеріалів, що можуть дестабілізувати обстановку. І тут взагалі нічого не зрозуміло. Що значить дестабілізувати обстановку? Хто буде визначати, що якийсь певний інформаційний матеріал може дестабілізувати обстановку? Цілком можливо, що відео, яке ви прямо зараз дивитесь, також, за розумінням Авакова, може дестабілізувати ту саму обстановку. Ну і вишенька на торті, Аваков пропонує зупинити здійснення видатків з держбюджету України, крім фінансування захищених статей бюджету, і тут далі увага, фінансування МВС, МОЗ, ДМС, яке входить, до речі, в МВС, Нацполіції, яка входить в МВС, Національної гвардії, яка входить в МВС, ДСНС, яка входить в МВС, а також видатків інших розпорядників коштів на здійснення заходів, спрямованих на протидію та профілактику хвороби коронавірусу. Я пропоную на цьому не зупинятись. Я вважаю, що за таких надзвичайних обставин президент України повинен подати у відставку, прем'єр-міністр повинен подати у відставку, Верховна Рада має саморозпуститись, а Аваков повинен стати Верховною Радою, президентом, кабінетом міністрів, прем'єр-міністром і усім, чим тільки можна. Також Аваков повинен дозволити Авакову не тільки проводити обшуки без рішення суду, а й вбивати громадян без рішення суду, калічити громадян, кидати їх до в'язниць без рішення суду. Зрештою, Аваков
повинен отримати ті самі надзвичайні повноваження. Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну. Для того, щоб усьому цьому запобігти, потрібно закрити зараз Верховну Раду на карантин. Тому що ми з вами, громадяни України, обмежені. Ми не можемо зараз збиратись на масові заходи, навіть не тому, що нам суд може заборонити, чи якийсь умовний Аваков, а тому, що це просто небезпечно. І за таких умов громадянське, суспільство, акції протесту – це є той самий запобіжник від диктатури, який повинен спрацювати, якщо раптом Верховна Рада вирішить прийняти усіляку ахінею. Але Верховна Рада працює, попри те, що там, я переконаний, вже є коронавірус, а громадяни України збиратись не можуть проводити акції, протести і так далі. І саме цією ситуацією і користується тимчасовий вічний міністр внутрішніх справ, який намагається посилити свою владу та зробити так, щоб коли карантин завершиться, ми з вами прокинулись вже не у вільній демократичній Україні, а у якійсь умовній Російській Федерації. І це я навіть не кажу про новий етап Мінського договорняка, який вже майорить на горизонті, і який можуть спробувати протягнути через ту саму Верховну Раду. Пандемію коронавірусу, а вже ж потрібно зупиняти, але в цей же час не можна забувати про те, що у нас прямо під боком вже є вірус «руского міра» і вірус мусорської диктатури, проти яких поки що чомусь держава не бореться.